Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики і гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді наступні монетки, випущені нашим Нацбанком. От, Нацбанком України. Серія «Видатні особистості України». Іван Труш. Ось така ось його монетка. Ось, по монеті. Дата введення в обіг 9.10.2019 року. Серія «Видатні особистості України». Номінал 2 гривні. Роздрібна ціна 41 гривня. Тираж дуже великий, 35 тисяч. Діаметр 31, вага 12,8 грамів. Якість карбування спеціальний антициркулейтед. Гурт у нас рифлений. Матеріал Нейзельберг. Ось така ось монетка. В принципі, з мало такої всіма колекціонуючої серії, як видатні особистості України, мало хто їх колекціонує. Колекціонує тільки дійсно ті, хто хоче мати повний комплект монет України. Так, у нас по монеті. Опис монети. Присвячений художнику, основоположнику реалістичного напрямку у західноукраїнському живописі, мистецтвознавцю, літературно-художньому критику, видавцю Івану Івановичу Трушу. Автор ліричних серій пейзажів життєвих портретів Івана Франка, Стефаненка, Лесі Українки, Нечує Левицького. От, так і та багатьох інших. Іван Труш створив також близько 250 великих полотен, серед яких картини «Захід сонця» в лісі, «Дніпро біля Києва», «Місячна ніч над морем», «Могила Тараса Григоровича Шевченка» в Каневі тощо. Творчий доробок митця є дорогоцінним внеском в історію українського образотворчого мистецтва. Якийсь короткий опис про монетку, чому вона присвячена. От. Ну, тепер про монетку. Що ж у нас тут зображено? На аврисі монети розміщено угорі малий державний герб, праворуч від якого напис «Україна, 2 гривні, 2019». Стилізоване зображення фрагменти картини Івана Труша «Трембітарі». Праворуч ваксиміле художника та логотип банка Монетного двору Національний банк України унизу. Іван Труш. Такі ось у нас трембітарі. Гурт, як я вже казав, ребристий. На реверсі монети в дзеркальному тлі палітри з пензлями зображено портрет Івана Труша, ліворуч від якого напис «Іван, 1869-1941 і Труш». Такий ось нам портрет. Ось така ось монетка. Нічим вона така, як на мій взгляд, ну, не цікава. Нічого тут такого сверх. Ці серії монетки не дуже колекціонуються. Ось. Ціна на неї 41 гривня. Навряд ли чи вона і виросте. Ось. Тираж дуже великий, нагадаю, 35 тисяч. Так що про прогнозі подання монетки буде, звичайно, ювілейна монетка. Нічим вона не виділяється. Ось. У мене їх таких дві. Можна було заказати дві монетки. Замовив дві монетки. Може когось не буде. Можна буде якось продати. І наше традиційне зважування на вагах. На вагах у нас монетка важить 16,01 грамів.
От. Вага у нас 12,8. Ну, можливо, 4 грама там та й важить. Так, ну що ж, на цьому будемо завершувати наше відео. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, нажимайте колокольчики. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.